Nice to meet you. Very nice to meet you. По-перше, хочу сказати, що ми раді нашій зустрічі, раді, що ви знайшли час, можливість приїхати в такий важкий час для України. І це прекрасний сигнал. Ми хочемо подякувати від нашого народу, від нашої держави за підтримку з боку Румунії, за підтримку нашої держави, з нашої держави через війну. Також дякуємо за чітку позицію щодо санкційної політики проти Російської Федерації. І також Україна дуже розраховує на вашу чітку позицію щодо підтримки майбутнього родин. Я не дуже багато буду піднімати питання щодо економіки і наших важливий сигнал, чіткий сигнал щодо підтримки України в війні проти російської агресії.